Знайшов я перехідник на шуруповерт, на малу швидкість і бажано на тріщок, щоб якщо закусить м'ячика, не ще дійшла жара. Я аж на вихід, щоб його вже сюди не вкручувати. Все, є різьба повна, м'ячик такий, що зараз її проходить. Друга. Є. І для нормального закручування з цього боку жиклерів, щоб їх там не ламати, не насилувати. Карастіл для субару. Поганяємо тут. О, якимсь полетели. Прийняти вправо їм. Є. Всі різьби поновлені. Глушу ці некоректні отвори і закручую жиклери, нові жиклери більшого діаметру, нові отвори.